Галік Трент. Обійшов він Петрова, врізав Сент. По 18-й Шалован. Болтон, його далі кидок. Густ ризично віддяжив запорівцям. Петров, у ньому двоє, віддавав на Москова. Віддав на Горовченка. Ну і на Петрова, і творив хоп. Маліка Трента. Спокан до нас узагаємо його. Далі виконує. Оборону так би одразу не зняв тримання. Черчен. Кузько. Банко. Боєнка. Майже чимало тихо. Він витинав здані дистанції. Болто. Важкий прохід. Результативність. Сам не кидати, а віддавати на партнера. А на спорівниці покинула Кіла. Останні секунди скидав хід. Наближається. Відпускає тут суперника. Наближається. Це Джарбон Кресті. Давненько мене підкрадається, підкрадається. Але не раз догнати ніяк не вдається. Відповідь до железні руки Прести. Допомагає запоріжним м'ячем заволодіти контрако. Джарбон Кресті. Стовхається із Петровим. Розверт. І саме Перто під капітана. Не влучає Станіславом. М'яча втратив в морі спів перехоплення, пас на лапу м'яча. 4 секунди, 3, першу чверть, 8, 13, стоп. Дальній кидок Роденко. 4 дальніх він не реалізував. І ось зараз після перерви гравців тональну опіку запорізця, але втратив Луценко на периметрі. Не кращим приборком м'яча. Кучає пісню сьогодні форма. Забути відтворення до Моріці. Моріці, дальній кидок Ріка. Розпіч. На периметрі. Сезонну зону. Команда Валерія Плеханова наближається в притул до лідерів української суперліги парі матч Дніпра та Хіміка.